Соня і Мар'яна на велосипедах вперше проїжджають по новому тротуару біля свого будинку. Дівчаткам дуже подобається нова тротуарна плитка, яку тут, по вулиці Некрасова, нещодавно виклали. Мені дуже подобається на велосипеді їздити. Просто не подобається велосипед, а самокати ні. Просто велосипед популярний. Мені подобається. Чому? Тому що у нас раніше цього не було. Тут можна тепер кататися. По вулиці Некрасова триває масштабний ремонт автошляху та тротуару. Тут багато років була проблематична ситуація з відводом води, від чого руйнувалося асфальтобетонне покриття. Наразі комунальники проводять поточний ремонт автошляху зі зміною самого профілю дороги, щоб ліквідувати можливість підтоплення у майбутньому. Вже облаштували ливневі каналізації та бордюри. А завдяки співпраці міста із соціально відповідальним бізнесменом Олегом Маричем тут навіть оновлено тротуар. Його виклали плиткою і підлаштували індивідуально під кожен будинок. Завдання було поставлено мною зробити дорогу, яка б працювала не рік, не два, а служила б місту дуже довго. Для цього було збудовано нову систему ливневої каналізації. Дорога буде якісною, дорога буде сучасною, безпечною для кременчужан. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.